Вони не встигають з-під снігу вибратись, як на них вже полюють. Вже у березні перед жіночим святом на вулицях міста можна побачити торговців підсніжниками. Одні з перших весняних квітів – популярний і прибутковий крам. Свій незаконний товар продавці захищають до останнього. Саме частіше це я в себе вдома виростила, я закупила насіння, так зване польське насіння, і в себе як вазони виростила вдома. Але я ще раз звертаюся до закону України про червону книгу, заборонено вирощувати і продавати червонокнижні рослини. Не те, що продавати, а вирощувати та зривати червонокнижні рослини мають право лише науково-дослідні інститути. І то за відповідним дозволом. І, звісно, для наукових цілей. На Тернопільщині такий лише один – Кременецький ботанічний сад. Комерція у цій справі не пройде, попереджають екологи. Відповідальність обійдеться дорожче, аніж вторговані гроші. За це притягуються до відповідальності накладанням штрафу від 340 гривень до 510. Крім того, ми при вилученні незаконно добутих рослинок обраховуємо їх кількість, робимо опис, і за кожну рослинку матеріальна шкода накладається від 62 гривень. Це якщо є в природній волі вилучення цих червонокнижних рослин. Якщо ними торгують незаконно, тому що торгівля ними заборонена, будь-де і будь-ким, то накладається адмінвідповідальність за статтею 88 частиною 2, адмінштраф від 150 гривень до 340, і також нараховуються збитки, як я говорив, за кожну рослинку по 62 гривні. Попри це трапляються продавці, у яких вилучають і по півсотні букетів підсніжників. В кожному з них по 10-15 рослин. Суди призначають штрафи, проте шкоду, завдану природі, грошима не компенсуєш. Останнє видання «Червоної книги України» вдвічі товстіше, ніж попередні, кажуть екологи. Правоохоронці оголошують торговцям війну, щороку проводячи операцію «Першоцвіт». Проте винахідливі продавці умудряються продавати підсніжники навіть у центрі Тернополя. Більш ліниві торгують вздовж автотрас та лісосмуг. Про рейди з перевірками попереджають одні одних заздалегідь. Ті, кого зловили на гарячому, від товару відмовляються, мовляв, букет, що тримають в руках, купили, а сумка з оберемком рідкісних рослин – чужа. Попри це, держінспектори вже склали цьогоріч 9 протоколів про незаконну торгівлю підсніжниками.